Розвиток мережі дошкільних закладів – одне з пріоритетних завдань чинної міської влади. Мова йде не тільки про відновлення та розширення існуючих закладів, але й будівництво нових. На думку секретаря міської ради Оксани Савчук, розвивати дошкільну мережу потрібно не тільки в самому місті. Не повинні залишатись осторонь і приміські села, які останнім часом все дедалі більше розвиваються та розбудовуються. Чому важливі садочки у приміських селах? Оскільки дітки залишаються своїм вихованням і навчанням саме на території села. Тобто, коли дитинка відвідує дошкільний заклад при міському селі, вона після того йде в ту саму школу, і аж фактично залишується такий замкнений цикл, коли дитина має свій простір, свою школу, свою церкву і свій садок. Крихівці – найбільше за кількістю жителів приміське село. Саме тут у день народження Івано-Франківська урочисто відкрили новозбудований дитячий садок «Котигорошко». Він спроєктований та виконаний за усіма сучасними технологіями. Він не схожий ніякі інші, особливо ті садочки, до яких ми звикли, до тих традиційних радянських, які будувалися раніше. На відкриття завітав також міський голова Руслан Марцінків, який перерізав стрічку та привітав дітлахів з новим садочком. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.